На Великдень до Львова. Флешмоби, майстер-класи, фестивалі та ще багато цікавого чекає на львів'ян та гостей міста. Запрацював уже на проспекті Свободи і Великодній ярмарок. Тут люди мають можливість поласувати смаколиками, медом та варениками. Де та як зможуть розважитися містяни, дізнавалися наші журналісти. Розмалювати яйце – то ціле мистецтво. Та цього можна навчитися на площі Музейній, де вже розпочався фестиваль писанок. Тутешні крашенки розписували відомі художники та майстри. Це майже всі художники, яких можна назвати у Львові художниками, або вже знаними, або які вчаться. Це традиційно і Войтович, і писанка Олени Онуфрів, і Зірка Савка. Квіткову писанку робив один з садових центрів Львова, і писанки продовжують ще малювати. До Великодня кожного дня будуть додаватися нові писанки. А в центрі міста перед оперним театром апетитно запахло. Запрацював Великодній ярмарок. Тут можна не лише смачно поласувати стравами галицької кухні, але й купити сувенір ручної роботи. Що цікавого пропонують в цих дерев'яних будиночках, ми дізнавалися у продавців. Сувенірчики на Великдень, хіба маємо такі різні крашенки, якісь пасхальні кролики. Не знаю, що там ще, шоколад львівський, мило ручної роботи. Сувеніри, все можна придбати. Ну, кузі красиві, чашки з Львовом. Все, магніти, он. Все можна. А попит великий на продукцію? Так, так. Є. Що саме найчастіше купляють? То ж так ось, бабойошки, такі баби. Все купляють. Від усіх сувенірів та ласощів у перехожих аж очі розбігаються. Дуже класно, мені подобається. Ми самі з Кривого Рогу, ми тут нещодавно, але взагалі все так захоплююче, дуже подобається. Дуже хороша ярмарка, ми тут гуляємо вже більше часу, це здорово. Ми з Херсона приїхали сюди на 3 дні до Львова, нам дуже подобається, це вже ми не в перший раз, і сюди хочеться повертатися. На проспекті Свободи вже встановили велику писанку, довкола якої можна побачити зоокуток. Цього року головні герої ярмарку – півень та 2 курочки. Працює тут Великодня майстерня, яка поступово перетворюється у крамничку. Щогодинно проводяться мастер-класи з писанкарства, а в день Воскресіння Христового організатори свята влаштують для дітей спільний Великодній сніданок. Це інтерактивна вистава, де ми, власне, розповідаємо про всі традиції святкування Великодня для гостей, особливо закордонних гостей нашого міста. Є ведуча, є великий великодній стіл зі всіма атрибутами. На закінчення цього сніданку буде відбуватися фестиваль гаївок. Заспівати весняні пісні можна буде і у Шевченківському гаю. Тут кожне поле розділять на декілька галявин – смачну, сонячну, лицарську, анімаційну та ігрову. Аніматори розважатимуть дітей, а дорослих – українські артисти. Спеціальним гостем свята буде ансамбль з Австрії. Головною подією свята – це буде великодній флешмоб. Ми плануємо об'єднати у таку звану алею благословення понад 1000 осіб, учасники якої зроблять такий великий рухомий коридор, і кожен бажаючий зможе пройти через цю алею благословення, наповнюючись таким благословенням радості і любові. Завершить святкування Пасхи благочинний фестиваль «Святкуємо Воскресіння разом», а в обливаний понеділок на площі Ринок влаштують справжню водяну баталію. Іванна Галайко, Дмитро Кривенко. Правда тут.